Далі переносимося до Одещини. Росія в односторонньому порядку вийшла із Чорноморської зернової ініціативи. І тепер країна-агресорка нібито не гарантує безпеки кораблям, які прямують через море. Про це пише The New York Times. Постійними атаками Російська Федерація прагне підірвати значення України у сполучній ланці зі світовою економікою. Окупанти гадять по транспортним об'єктам міста. Порти, що оточують Одесу, є найбільшими на території України. До початку війни близько 70% загального імпорту та експорту України здійснювалося морем. Через Одесу проходило майже 2/3 цієї торгівлі. За інформацією видання, саме тому Путін хоче знищити цю інфраструктуру. Адже вона дозволяє Україні організовувати великий експорт зерна та забезпечувати світ продовольством. З нами на зв'язку Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Сергію, добрий день. Вітаємо вас, пане Сергію. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Давайте почнемо з актуального сьогоднішнього. Міністерство внутрішніх справ повідомило, що сьогодні в Приморському районі сталася стрілянина між невідомими. І в соціальних мережах пишуть, що обстріляли 3 авто з пістолета і втекли з місця подій. Якісь невстановлені особи, і в місті запроваджено спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Що вам про це відомо? Абсолютно вірно, є така подія. Звичайно, це мають коментувати представники Національної поліції. Я думаю, що вони згодом нададуть вам подробиці цієї справи. Наразі те, що відомо, з травматичної зброї невідомі обстріляли, відкрили вогонь по автомобілю BMW, і потім на 2 автомобілях намагалися це авто наздоганяти. Відбулася стрілянина і, власне, пошкоджено також кілька припаркованих авто. Ці невідомі, вони втекли. Зараз поліція дійсно ввела сирену і намагається з'ясувати всі обставини цієї справи, зрозуміло, і затримати учасників цієї події. Наразі це вся інформація, що відома, то я думаю, що Національна поліція виконає свої завдання і трошечки пізніше повідомить подробиці. Пане Сергію, сьогодні зранку ви у своєму телеграм-каналі написали: запальні ранки в тимчасово окупованому Криму вже стають традицією. Мовляв, в Красногвардійському районі чутно вибухи. Чи маєте подробиці? Була така інформація, потім місцеві пабліки намагалися спростувати, посилалися на те, що начебто відбувається розмінування території. Тобто, фактично, по-перше, підтвердили те, що там вибухало. Що саме це боєприпаси, якої категорії, якого виду, поки що уточнюється інформація, але дійсно так. І потім інформація надійшла вже трошечки інша, що у Красну Поляну, це назва населеного пункту, що знаходиться в Красногвардійському районі, неподалік від самого Красногвардійська, це районний центр, і туди направляються дуже багато автомобілів швидкої допомоги. Попередня є інформація, що є влучання бавовни у 2 старі закинуті ферми, де знаходилися особовий склад та склади з боєприпасами, це теж попередня інформація, російської окупаційної армії. Так що почекаємо трошечки деякий час, я думаю, подробиць стане набагато більше, але те, що туди їдуть швидкі, ну, це наштовхує на те, що дійсно ранки в Криму стають дуже запальними. А з чим ви пов'язуєте зростання інтенсивності ударів по Кримському півострову? Ми зараз говоримо про те, що це не по Українському півострову, а по зоні, яка мілітаризована Російською Федерацією. Тобто, коли ми говоримо про процес деокупації українського Криму, наразі, на мою думку, відбувається етап демілітаризації. Тобто знищуються відповідно склади з боєприпасами, знищується відповідно бази, техніка, озброєння, що, звичайно, покращить уже наступний етап, який, власне, і буде фінальним, завершаючим в деокупації Криму. Тобто ми говоримо про логістику, перш за все, тому що через Крим, через цей мілітарний великий хаб, в тому числі йде озброєння, йде БК, на театр воєнних дій, який знаходиться там у нас на сході, знаходиться у нас на лівому березі Дніпра і, звичайно, знаходиться на частині, тимчасово окупованій частині Запорізької області. Ми говоримо про Бердянські, Мелітопольські напрямки, про Васильівські, ну а про схід я вже сказав. Пане Сергію, Україну сьогодні вчергове атакували вночі ірансько-російські дрони, і чути були вибухи і на Черкащині, і на Полтавщині, Київщина, Житомирщина. А як ця ніч минула для Одещини?
Ну, у нас тривога лунала майже півгодини, трошечки менше, 27 хвилин. І, власне, це у нас сьогодні вночі точно була перерва. Відповідно, що люди могли, я сподіваюся, мали можливість відпочити. У нас не було обстрілів, не було атак. Слава Богу, немає зараз у Чорному морі, це та інформація, що є на ранок, ракетоносіїв, лише угруповання Чорноморського флоту знаходиться відповідно на бойовому чергуванні. Ракетоносії могли бути заведені в пункти базування для переспорядження. Ми знаємо, що вони приймають участь у цих комбінованих атаках, ракетних атаках, зокрема по півдню нашої держави, по Одесі та Одеській області, тому що мета зрозуміла, і ви про це вже говорили, це намагання зруйнувати портову інфраструктуру нашого регіону і, зокрема, України в цілому. Тому оперативна ситуація наразі така, і користуючись нагодою, завжди хочу нагадати громадянам про те, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Видання New York Times написало, що масовані обстріли регулярні Одеси останнім часом засвідчують прагнення підірвати значення України у сполучній ланці зі світовою економікою. Прагнення Росії мається на увазі. Що ви думаєте про таку тезу? І на вашу думку, що може завадити Росії реалізувати такий план, якщо він дійсно є? Ну, план відповідний, він є, тому що ми бачимо, що всі ті етапи, які були названі у даній публікації, вони співпадають з даними і нашого головного управління розвідки Міністерства оборони України, і ті висновки, які можемо зробити ми, аналізуючи інформацію відкритих джерел, ну і, власне, на собі відчуваючи, що відбувається тут на півдні нашої держави, зокрема в Одесі, в Одеському регіоні. Зрозуміло, що ворога не вийшло морським десантом, повітряним десантом або по суші через Миколаїв відрізати Україну від Чорного моря і захопити Одесу. Тому є намагання сьогодні це зробити технологічно, відрізати від світового ринку продовольства, зокрема, через те, щоб зруйнувати портову інфраструктуру. І, власне, бачимо ті удари, які ворог ракетні наносив по Одещині, а потім і дрони «Камікадзе» прилетіли вже в район Дунаю. Ми бачимо, що цей план він чітко прослідковується. Вихід який, зрозуміло, це надання Україні сучасних систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Це те, про що керівництво нашої держави говорить постійно. Лише тоді можна врятувати і світовий ринок продовольства, я без перебільшення це кажу, і, звичайно, закрити небо над півднем нашої держави. Я сподіваюся, що і була розмова президента з прем'єром Британії, я сподіваюся, що це питання максимально швидко буде вирішено. Там не треба, скажімо так, ну дуже багато цих систем, цих комплексів, є відповідні розрахунки у наших військових. Я думаю, що у союзників на це є усі спроможності і сподіваюся, і бажання в тому числі. Дякуємо вам за інформацію. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.